Прес-секретар Путіна Пісков продовжує формування в мізках росіян альтернативної реальності. Жонглюючи фактами як справжній фокусник, у новому інтерв'ю він заявив, що це не Росія окупувала частину України, а Україна окупувала частини Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. О чому говорить президент? У нас появилось 4 нових суб'єкти федерації, і для нас головне – обезопасить людей в цих суб'єктах і освободить територію цих суб'єктів, яка в настоящий момент є де-факто окупованою київським режимом, сказав Пісков. Але деякі паростки реальності проростають і у світ Піскова. На третьому році війни він визнав, що триває не операція, а війна. Ми знаходимося в стані війни. Да, это начиналось как специальная военная операция, но как только там образовалась эта компашка, когда коллективный Запад стал участником этого на стороне Украины, для нас это уже стало войной. Я в этом убежден. И каждый должен это понимать для своей внутренней мобилизации. Щодо мобілізації в Росії, командувач сухопутних сил України Олександр Павлюк заявив, що росіяни дійсно планують створити в Україні нове потужне угруповання. Створюють угруповання більше 100 тисяч. Не обов'язково це буде наступ. Можливо, вони будуть їм поповнювати свої підрозділи, які втрачають боєздатність. Але така вірогідність є, що на початок літа вони можуть мати певні сили для проведення відповідних наступальних операцій на одному з напрямків. Мотив створення нового 100-тисячного угруповання простий. Росія не розуміє, що Україна збирається повернути всі окуповані території, включаючи Крим. Далі ще одна цитата з інтерв'ю Піскова. Росія не може допустити существування на своїх границях государства, у которого задокументировано намерение использовать любые методы, чтобы отобрать у России Крым, не говоря уже о территории новых регионов. Тримаємо вас у курсі подій. Понад 70 мільйонів гривень. Саме на таку суму родина колишнього голови Донецької ОВА, а нині очільника Антимонопольного комітету України Павла Кириленка у період з 2020 по 2023 роки придбала нерухомість та автівки. Як з'ясували журналісти, схеми, видання, радіо «Свобода» – це майно здебільшого оформлене на родичів дружини Кириленка, батьків-пенсіонерів та бабусю. При цьому ніхто з родичів не має бізнесу і офіційних доходів родини не вистачило б, щоб придбати все це коштовне майно. Йдеться у розслідуванні. Апартаменти, земельні ділянки, будинок, офіси, автівки та паркомісця – у новому розслідуванні розповідаємо про численне майно родини керівника Антимонопольного комітету, загальна вартість якого сягає більше 70 мільйонів гривень. У коментарі схемам Кириленко заявив, що джерело статків – це стартовий капітал родини, який був сформований ще у 90-ті роки, коли бабуся його майбутньої дружини вигідно продала акції заводу у Горлівці. Знайти офіційне підтвердження цим операціям журналістам не вдалося. Але родичі Кириленка, як ми з'ясували, за останні чверть століття офіційно не отримували достатніх доходів, щоб все це придбати. Ну, я думаю, якщо він би не продав, я би не купив, так? Причому частиною цього майна користується сам держпосадовець, але не вказує це в своїй декларації. Натомість журналістам вдалося знайти маєток та дві земельні ділянки під Києвом, 200 квадратних метрів офісної нерухомості, 3 квартири в елітних ЖК Києва. Це котеджне містечко на півночі Київщини. У квітні 2020 року, на момент, коли Кириленко був очільником Донецької облдержадміністрації, його тесть Олександр Матієнко стає власником ось цієї земельної ділянки у чверть гектара, разом з двоповерховим будинком. Також на території неподалік – гостьовий будинок та великий гараж.
Будинок та земля під ним обійшлись тестю Кириленка у 4 мільйони гривень. Це офіційно, відповідно до договорів купівлі-продажу, які схеми отримали у своє розпорядження. Через рік після придбання будинку та ділянки, у квітні 2021-го, тесть Кириленка купує нову нерухомість в цьому ж котеджному містечку. Це земельна ділянка площею 25 соток. Нині на ній можна розгледіти фундамент майбутньої будівлі. Сумарно на папері вся ця нерухомість на Київщині коштувала тестю тоді ще очільника Донеччини майже 6 мільйонів гривень. А якщо звірятися з реальними цінами з оголошень, то вдвічі більше. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у серпні 2022-го тесть Кириленка купив майнові права на апартаменти в елітному житловому комплексі Ужгорода. Згідно з договором купівлі-продажу, Матієнко заплатив за ці апартаменти 800 і 640 тисяч гривень. Журналісти ж стверджують, що ринкові ціни були значно вищими. Дружина Матієнка у цей же період купила квартиру в елітному комплексі Ужгорода та 4 паркомісця. Його тесть стає власником нерухомості в Ужгороді. Це не чуже для Кириленка місто. Саме там він працював 2 роки як військовий прокурор Ужгородського гарнізону перед приходом в Донецьку адміністрацію. Придбане тестом Кириленка майно ось у цьому житловому комплексі бізнес-класу «Резиденс Парк» на набережній. Звідси до центру 3 хвилини на авто, всередині лобі та рецепція з італійського мармуру. Згідно з документами, які схеми отримали у своє розпорядження, у серпні 2022 року Олександр Матієнко купив майнові права на 2 квартири у цьому ЖК. Одна на 90 квадратів, інша трохи менша, майже 74. Ось їхня вартість по договору – 800 і 640 тисяч гривень відповідно. Але якщо орієнтуватись на ціни на ринку, їхня вартість на момент купівлі майнових прав була вищою. 7 мільйонів гривень – це більші апартаменти і близько 6 мільйонів – менші. На 2-й рік повномасштабної війни у сім'ї Кириленка стає ще більше квартир в ужгородському ЖК «Резиденс Парк». У квітні 2023-го тесть Кириленка купує тут майнові права на квартиру площею 77 квадратних метрів. На папері – за 670 тисяч гривень. Відповідно до даних з профільного сайту, що спеціалізується на нерухомості, ринкова вартість цих апартаментів – майже 6 мільйонів гривень. В цьому ЖК ми знайшли майно не тільки тестя, але й тещі Кириленка Наталії Матієнко. У тому ж таки квітні 2023-го вона також купує майнові права на квартиру площею 78 квадратів, нібито за 670 тисяч гривень. Ринкова вартість таких апартаментів на той момент майже 6 мільйонів гривень. Якщо порахувати за ринковими цінами загальну вартість всієї ужгородської нерухомості родини на момент придбання, то виходить сума у майже 25 мільйонів гривень. Щодо ужгородських квартир, додати ринкову вартість ще 4 паркомісць в тому ж ЖК «Резиденс Парк», якими володіють тесть і теща Кириленка, то загалом вийде сума у понад 27 мільйонів гривень. Крім цього, схеми знайшли офісне приміщення, елітні авто та іншу нерухомість у родини голови Антимонопольного комітету України. Водночас ні Кириленко, ні його дружина, згідно з деклараціями, не мали коштів для придбання такої нерухомості. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і залишайтеся з нами. На межі нової екологічної катастрофи цього ранку Росія ледь не повторила аварію на Каховській ГЕС. У ході чергового ракетного обстрілу України російські ракети атакували Дніпро ГЕС. Смотри. Ракет. Аж 8 ракет цілились у гідроелектростанцію. Прямих влучань було 2, внаслідок чого спалахнула пожежа. Станція зазнала серйозних пошкоджень. Дніпрогес виведена з ладу. Всі ми розуміємо можливі наслідки. Україна вже переживала наслідки від ураження схожого об'єкту. Наразі, наскільки я знаю, з даних, які ми отримали, небезпеки для громадян немає. Об'єкт дійсно виведений з ладу. Да, і я сподіваюся, що наші колеги з дотичних відомств зробить це можливе для його відновлення, але ураження дуже значні. Загрози прориву дамби зараз, на щастя, немає, бо ушкодження, хоч і великі, проте вони стосуються безпосередньо гідроелектростанції в плані виробництва електроенергії. Саме тому у деяких областях спостерігаються проблеми з електропостачанням.
Обидві складові частини Дніпрогесу не працюють. ГЕС-2 у критичному стані, ГЕС-1 теж не працює. Ми робимо заходи, щоб підіймати затвори і відпрацьовувати воду, тому що через станцію ми не можемо опрацьовувати воду, пояснив директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота. ГЕС-2 певний період не зможе працювати або буде функціонувати в обмеженому режимі. Необхідно буде повністю відновлювати машинні зали і електричне обладнання станції. Але і це ще не остаточно. Оцінка пошкоджень ще триває. Проте про небезпеку від можливого прориву Дніпро-ГЕС все ж говорять вже, аби не повторити сценарій Каховської ГЕС. Хоча і там, і тут все, на жаль, залежить від дій Росії. Гребля Дніпро-ГЕС може бути під загрозою, якщо прорве греблю Кременчуцького водосховища. За даними із сайту Запорізької районної держадміністрації, у такому разі за 6 годин 18 хвилин хвиля дійде до греблі Дніпровської ГЕС. За 20 годин вода дійде до рівня прориву, тобто 53 метрів. У такому разі Дніпровська ГЕС зруйнується і розпочнеться затоплення нижнього б'єфу району по Каховському водосховищу. Першими за такого сценарію постраждає передмістя Запоріжжя. Під воду підуть населені пункти нижче по Дніпру. Очевидно, Росія прагнула повністю вивести з ладу Дніпровську ГЕС. І знаючи безжальність росіян, вони б дуже хотіли, щоб руйнувань було ще більше і не проти повторити Каховську ГЕС. Привіт усім. На Росії днями розпочнеться мобілізація. Два. За словами Росзмі, там хочуть найближчим часом мобілізувати щонайменше 300 тисяч осіб, щоб відправити на війну в Україну і розпочати новий наступ на Харків. І увага, місто хочуть окупувати без великих руйнацій. Аби не перетворити Харків на другий Маріуполь, його збираються оточити. Про це пише видання «Вьорстка» з посиланням на власні провладні джерела. У Кремлі хочуть заволодіти Харковом на показ без жертв та руйнувань. Мов, вони воюють цивілізовано за канонами війни. Хоч навіть самих канонів наявність – це вже страхіття. І в Газі Путін навряд чи зможе довести, що він негатив по мирним жителям із танків та не пускав смертоносні ракети по житловим будинкам. Але повертаючись до мобілізації, видання пише, що на фронт можуть почати збирати росіян вже у понеділок. То у вас є вікенд, аби назавжди злітати, провідати друзів у Туреччину чи Грузію. Першими відправлятимуть на війну резервістів, які перебувають у запасі, але уклали контракти з Міністерством оборони РФ про зарахування до резерву таких в РФ приблизно 2 мільйони осіб. Окрім того, є резервісти і у запасі Збройних сил РФ. До них належать звільнені зі служби, які навчалися у військових вишах, які не пройшли службу з будь-яких причин, які пройшли альтернативну цивільну службу, а також жінки з військовою спеціальністю. І не забуваємо про строковиків, у яких наносять дембель. Їх будуть уламувати усіма способами, сказано в виданні. В Україні про намір ворога знають. Щоправда, знати 100% плани ворога нереально. Але точно відомо про створення угрупування більш 100 тисяч. Можливо, вони будуть ним поповнювати свої підрозділи, які втрачають боєздатність сьогодні. Але не виключають бажання ворога влітку активізуватися і піти у наступ на одному з напрямків. Проте наші військові намагаються зробити усе можливе, аби противник вже зараз вичерпався, максимально знесилившись, щоб усі їхні ресурси, які вони формують, були залучені до цього часу у бій. Проте треба готуватися до різного розвитку ситуації.